актуальні, це не просто слова. Це справді, якщо подивитися тематичні сексу в сьогоднішньому конференції, дуже багато чим нас попитають з тими пріоритетами політики в сфері охорони довкілля, які, над якими зараз ми працюємо, які ми впроваджуємо. Ми думаємо, що ці результати наукової дискусії, які були під час конференції, дуже допоможуть ці. Що стосується цього питання, то безумовно такі заходи надзвичайно важливі. Тому що якщо не думати про екологію, то відповідно буде велика загроза безпеці нашої держави. Наша екологічна небезпека – це є те, що може загрожувати нам і майбутнім поколінням. Це стосовно паводків, забруднення різними інфільтратами, тому що добре не переробляється, сміття чи взагалі майже не переробляється.